Чемпіонат області з греко-римської боротьби серед молодших юнаків зібрав на татамі Кременчуцького льотного коледжу більше 100 учасників із різних регіонів Полтавщини – Миргорода, Лубен, Решетилівки, Полтави та Кременчука. В першу чергу хочеться поблагодарити хазяїв, хочеться поблагодарити родителей, організаторів турніру. І хочеться сказати спасибо городу Кременчуку, що організував такий чемпіонат області. Хочу вам сказати, ребят, що ви будущее наше. Ви, ну, як вам сказати, ви ростете здоровими, крепкими мальчиками. Ви наше будущее. Поэтому хочеться, щоб сьогодні победил сильнейший. Несіть гідно честь і славу Полтавщини, нашого рідного краю. Будьте гідними ветеранів греко-римської боротьби, будьте гідними учасниками всеукраїнських і міжнародних змагань. Наші земляки не пасуть задніх. За 10 останніх років активної роботи кременчуцьким тренерам вдалося виховати чимало конкурентних спортсменів, які успішно виступають на різноманітних змаганнях і гідно захищають честь Кременчука. Максим Люк, який член збірної країни, Совєта Євген, член збірної країни. Також у нас на цих сторонах участвують наші кременчужане, серебряні призери чемпіонату України – це Ерік Шевченко і Гура Андрій. Кременчуцькі ж чемпіони впевнено йдуть до своєї мети – перемоги. Тим паче, що для себе вони давно вирішили, як саме цього досягти. Сила волі, терпіння і характер. Нужно быть выносливым, также для борца важна физическая подготовка, умственно правильно думать, размышлять над приемами. На думку тренерів, результати наших спортсменів можна і поліпшити. Головне – надавати можливість юним борцям якомога більше практикуватися, тобто брати участь у турнірах. Тому стратегічним завданням фахівці ставлять перед собою організацію та проведення нехай не таких представницьких, нехай локальних, але численних турнірів. Вже 3-5 березня у Кривому Розі відбудеться чемпіонат України з греко-римської боротьби. Вирушать і кременчужани. Сподіватимемося за нагородами. Дмитро Демоденко, Кременчуцькі новини.